вантажні пластинчасті із закритими валиками. Вантажні пластинчасті ланцюги із закритими валиками застосовуються в ланцюгових передачах зворотно-поступального руху, різних механізмах підйому опускання вантажів. Наприклад, підйом та опускання ліфтового обладнання, переміщення робочих органів та вузлів різного обладнання. Найбільш відомий та яскравий приклад саме для цього ланцюга – ланцюг підйомної щогли навантажувача різної вантажопідйомності. Основною відмінністю вантажних ланцюгів від інших типів промислових ланцюгів є те, що при порівняних однакових габаритних розмірах у вантажних ланцюгів набагато більш високе руйнівне навантаження. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.